Переповнені сміттєві баки та нескінченний безлад біля будинку. Ця ситуація не дивна для мешканців Оболонського району. Місцеві стверджують, відходи до контейнерів зносять продавці зі стихійного ринку. Кияни б'ють на сполох, вони вже не перший рік звертаються до відповідних інстанцій. Утім, все дарма. Хто має вирішувати проблему, дізнавалася Тетяна Остролуцька. Така картина вже стала звичною для мешканців будинку, що на Оболонській площі 3. В цьому безладі місцеві звинувачують продавців із кіосків, що розташувались неподалік. Вони всі несуть в наші контейнери, і вони тому завжди переповнені, завжди возле них багато мусора. Прямуємо до продавців із запитанням, куди саме вони викидають відходи після робочого дня. У мене мусора практично немає, у мене маленькі кульочки, я його виношу в мусорку. Один раз винесла. Ну куди саме? А от тут мусорку її видно. Продавщиця запевняє, дозвіл на продаж в директора магазину є. В документах навіть існує договір на вивіз сміття. Втім, підтвердження цього на паперах нам показати так і не змогли. Мовляв, документи у начальника. Забирають хочеться. Не знаєте, куди вона? Я думаю, тут. Чесно, ні. Сколько ми обращалися, просили, щоб їх щось привели в порядок, як-то щось зробили. Ну, несколько лет во всі інстанції, ну і нічого не рішається. В адміністрації Оболонського району пояснюють, за ліквідацію стихійних ринків відповідає Національна поліція. Саме туди працівники і пересилають листи зі скаргами від незадоволених мешканців. Ні, там торгівля не дозволена, на тій локації теж проводились рейди, складалися адмінпротоколи в кінці минулого року, і вже по теперішній час на даній локації взагалі стихійна торгівля ліквідована, там проведено прибирання. Втім, на цьому від, так би мовити, ліквідованої торгівлі скарги місцевих не закінчуються. Вони запевняють, в кіосках немає вбиралень і туалетом для продавців є кущі у дворі. Вони живі люди. Їм треба куди-то свої відходи дівати. Ну, все це йде під наші дома, під наші дерев'я, кусти, наші контейнери. На питання, де справді продавці шукають туалет, почули таке. В сусідньому домі, рядом з метро, консьєрж пускає туалет. Метрополіс. Метрополіс – це центр торгівельний? Так, ось тут буквально. Виявилось, громадська вбиральня є в найближчому підземному переході. Втім, вона вже 3 роки як зачинена. Приміщення перебуває на балансі Київводфонду. Там відповідають, фінансування на проведення капітального ремонту виділено. Туалет має запрацювати вже в цьому році, що і поліпшить життєві умови місцевих. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».